У Полянській сільській раді зібралось чимало жителів громади, які відгукнулися на оголошення про робочу зустріч з фахівцями, яку організував очільник громадської організації «Правозахист Україна». Звертаються з проблемами по приватизації землі, по приватизації квартири. Особливо останній час дуже багато неясних питань по пенсійній реформі. І люди вже тоді звертаються, коли вже мають проблеми. На захід запросили юриста, нотаріуса, представників пенсійного фонду та управління юстиції, аби у доступній формі поінформувати населення, як уникнути найбільш типових помилок. Саме основне – це те, щоб наші громадяни почали оформляти документи. Тому що ментально у нас десь так є в свідомості, що ми маємо земельні ділянки, маємо будинку, але реєструємо їх тільки у випадку, коли вже розуміємо, що хочемо або продати, відчужити, або там вже розуміємо, що десь у спадкову, або у дарування і так далі. На сьогодні є можливість зареєструвати право власності, оскільки значно розширено коло суб'єктів, які здійснюють реєстрацію. Якщо раніше це були тільки районні, міськрайонні управління юстиції, то на сьогодні це вже органи місцевого самоврядування і районні державні адміністрації. Крім цього, всі нотаріуси, як приватні, так і державні. Часто люди, маючи на руках державний акт на пай землі чи рішення сільської або селищної ради про виділення ділянки, не спішать її приватизовувати. А коли починають оформляти документи, виявляється, що їх наділ вже належить іншій особі. Проблема в тому, що громадяни не звертались на реєстрацію. Якщо були державні акти раніше видані, то вони не мали кадастрового номера, тобто вони не відображені у сьогоднішній системі. Тому кадастровій. Тому потрібно виготовляти технічну документацію, земельній ділянці присвоїться кадастровий номер і відповідно вона буде вже зареєстрована в Державному реєстрі прав. Оскільки вся підтвердження права власності саме є дані Державного реєстру прав. Обговорили і особливості приватизації житлового фонду. Так, жителі громад мають можливість пройти процедуру приватизації за спрощеною системою. Будинки, побудовані до 1992 року, реєструються без додаткових документів. Тільки за наявності виписки з господарської книжки, технічного паспорту, документа особи, який посвідчує її. Присутні отримали консультацію і щодо успадкування. Типова помилка людей – пропущення терміни. Потрібно до 6 місяців звернутися до державного нотаріуса або до приватного нотаріуса. Коли людина звертається, що вона хоче прийняти дане майно, чи будинок, чи земельну ділянку, або будь-які інші вклади, які вона успадкувала, то потрібно заявити про себе і сказати, скільки це буде коштувати. Тому що на сьогоднішній день людей, на жаль, не вистачає тих коштів, щоб навіть прийняти спадщину за законом чи за заповітом. У разі, якщо спадщину не оформили вчасно, зробити це можна буде лише у судовому порядку. А це вже інші кошти. Тому варто своєчасно заявляти про своє бажання вступити в спадщину. До нотаріуса потрібно йти вже зі свідоцтвом про смерть, документом, який засвідчує родинні зв'язки, та з довідкою, хто на момент смерті проживав з померлим. Після реформування наших державних органів багато функцій надано нотаріусу. Це тепер ми, крім нотаріальних дій, вчиняємо, можемо ще вчиняти і реєстраційні дії. Крім того, люди можуть звернутися за безкоштовною консультацією до найближчих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Також у разі необхідності мобільні групи управління юстиції виїжджають безпосередньо у населені пункти, аби надати юридичні консультації.